Із болем та сумом пан Михайло – військовий, розповідає про воєнні будні учням профтехучилища в Ужгороді. Саме тут, у перші дні війни, був розгорнутий їх штаб. Після навчань з побратимами рушив на фронт. В цьому кабінеті я спав. Я так просто згадую емоції. Тому що нас було п'ятеро, залишилося троє. Двоїх уже нема. А це Сергій Тимко, директор цього училища. Але з перших днів повномасштабного вторгнення Росії змінив діловий костюм на військову форму. Скажу відверто, це було неочікувано, звичайно, для всіх практично людей. Ну, але війна показала дуже багато, хто є хто. І війна зробила те, що ми не могли зробити до цих пір. Ми об'єдналися. Ми об'єдналися зараз в перемогу. Найважче роздвоїтися, тому що я там, серце тут, діти тут. І важко сприймати війну, тому що хочеться перемоги вже і миру. Студенти привітали військових зі святом, уважно слухали фронтові історії, ставили питання. Кажуть, цінують подвиг військових. У день свята бажають їм здоров'я та витримки. Вони всі йдуть воювати за нас, за всіх, за Україну. Бажаю, щоб це скоріше все закінчилося і поскоріше все завершилося і було все добре, відстроїли. Так. Бажали, щоб всі вижили, всі прийшли додому. Як військові, так і студенти щиро бажають Україні миру. У день свята вірять, перемога ЗСУ уже близько.